Добрий день, діти! З вами Оксана Латишевська, учитель ліцею номер 13 міста Івано-Франківська. І сьогодні ми маємо урок української мови на тему «Відокремлені означення». Ця тема входить до розділу «Відокремлені другорядні члени речення» і продовжує знайомити вас із поняттям «просте, ускладнене речення». Нашою метою сьогодні є з'ясувати, за яких умов означення в реченні ми можемо виділяти комами або іншими розділовими знаками. Але перед тим, як ми будемо вивчати нові правила, потрібно повторити поняття означуваного слова та означення, оскільки ці мовознавчі терміни використані у правилах. Отож, означуване слово може бути виражене іменником або займенником, і від нього ми ставимо запитання в реченні до означення. А означення, як ви вже знаєте, це другорядний член речення, який виражає ознаку предмета або особи і відповідає на запитання «який», «яка», «яке», «які», «чий», «чия», «чиє», «чиї» або «котрий», «котра», «котре», «котрі». І може бути виражений прикметником, дієприкметником, інфінітивом або іншою частиною мови, а також словосполученням. У правилах про відокремлені члени речення звучать також поняття узгоджене означення, неузгоджене означення, поширене і непоширене означення. Щоб повторити ці терміни, ми перейдемо до наступного слайду. Богдан Ступка допоможе нам дібрати приклади до різних видів означень. Зверніть увагу, Богдан Ступка, актор, він, завдання – це слова, які ми називаємо означуваними, оскільки це іменники, загальні назви або власна назва, або особовий займенник. Окрім слова «він», до особових займенників належать також такі слова, які ви знаєте – «я», «ми», «ти», «ви», «він», «вона», «воно», «вони». Доберемо приклади означень. Богдан Ступка який? Відомий, знаменитий. Такі означення ми називаємо непоширеними, оскільки вони виражені одиничними прикметниками, можуть бути виражені також одиничними дієприкметниками. Вони мають назву узгоджені, оскільки узгоджуються з означуваним словом «Богдан Ступка» в роді, числі і відмінку. Інакше кажучи, вони відмінюються разом із головним для них слова. Проілюструємо це прикладом. Введемо словосполучення у речення. У Богдана Ступки, відомого знаменитого актора, можна навчитися акторської майстерності. У цьому реченні ми змінили форму «Богдан Ступка», одночасно змінилася форма прикметників «відомий», «знаменитий». Узгоджені означення можуть бути виражені також дієприкметниковим зворотом. Він який? Удостоєний багатьох державних відзнак. Таке означення називаємо поширеним, через те, що виражене воно словосполученням, у цьому випадку дієприкметниковим зворотом. У 7 класі ви вчили поняття дієприкметникового звороту і знаєте, що це дієприкметник із залежними від нього словами. Удостоєний – це дієприкметник, має залежні слова, удостоєний кого-чого, багатьох державних відзнак. Чому таке означення називаємо узгодженим, продемонструємо також за допомогою введення цього словосполучення в речення. У нього, удостоєного багатьох державних відзнак, не було другорядних ролей. Бачимо, що слово «він» змінило свою форму і одночасно змінює форму дієприкметник, який залежний від слова «він». Отож, таке означення є узгодженим.
Продовжуємо. Означення у модному костюмі та капелюсі називаємо неузгодженим, тому що воно виражене словосполученням, у якому головним словом уже є не дієприкметник і навіть не прикметник, а є іменники із залежними словами. Чому таке означення ми називаємо поширеним? Тому що воно виражене словосполученням, а неузгоджене, повторимося, тому що воно буде незмінним при відмінюванні головного для нього слова. Знову попробуємо ввести таке словосполучення в речення. Я підійшла до актора у модному костюмі та капелюсі. Я думаю, що ви почули, що слово «актор» змінило свою форму, а словосполучення залишилося незмінним. Ще один приклад означення неузгодженого – це інфінітив. Інфінітив, як вам відомо, це дієслівна форма, що відповідає на запитання «що робити, що зробити». Але у реченні такі слова можуть за змістом пов'язуватися з іменниками або займенниками. І тоді вони відповідають на запитання означення. Неузгодженими вони будуть через те, що теж залишатимуться незмінними при зміні головного для них слова. Скажімо, із завданням відшукати назву фільму з Богданом Ступкою у головній ролі впоралося більшість учнів. В цьому реченні означуване слово «завдання» змінило свою форму, а означення «відшукати» залишилося незмінним. Отже, ми повторили основні поняття, які будуть потрібні нам для розгляду наступних правил. Це види означень узгоджені, непоширені, узгоджені, поширені, неузгоджені, поширені і неузгоджені, непоширені, а також види означуваних слів. Власна назва, загальна назва, загальна назва іменник і особовий займенник. Можемо переходити до наступного етапу уроку. Коли в реченні ми маємо означення і виникає запитання, чи потрібно його відокремлювати комами, зверніть увагу на такі моменти. На спосіб вираження означення. Запам'ятайте, що від способу вираження означення, чи це є узгоджене чи не узгоджене означення, поширене воно чи не поширене, залежатиме відокремлення цього означення в реченні. Зверніть увагу на спосіб вираження означуваного слова. Чи це власна назва, чи загальна назва іменника, а може це особовий займенник. І найголовніше, пам'ятайте, що на відокремлення чи не відокремлення означення в реченні впливає місце означення стосовно означуваного слова в реченні. Лайфхак. Запам'ятайте, що усі означення відокремлюємо, якщо вони стосуються особового займенника. Повірте, до цього правила ми протягом нашого уроку повернемося ще не один раз. Рухаємося далі. Перша група правил про відокремлені означення стосується узгоджених, поширених означень. Пригадаємо, що це в основному дієприкметниковий зворот. Звернімося до прикладу. Богдан Ступка зіграв головну роль у фільмі, оновленому в 2010 році. Пам'ятаємо, що дієприкметниковий зворот – це є дієприкметник із залежними словами. Зверніть увагу на місце дієприкметникового зворота у цьому реченні стосовно означуваного слова. Я думаю, що ви зрозуміли, побачили і пригадали, коли дієприкметниковий зворот у реченні стоїть після означуваного слова, ми обов'язково його відокремлюємо комою. А це означає, що узгоджені поширені означення відокремлюємо тоді, коли вони стоять після означуваного слова.
Однак, якщо ми переставимо дієприкметниковий зворот перед означуваним словом в реченні, то коми ставити не потрібно. В оновленому 2010 року фільмі Богдан Ступка зіграв головну роль. Отож, запишіть перше правило. Завжди після означуваного слова відокремлюємо узгоджені поширені означення. Але інколи бувають випадки, коли дієприкметниковий зворот перед означуваним словом теж виділяємо комою. Читаємо уважно речення. Знятий режисером Юрієм Ілленком, він став першим українським великобюджетним фільмом. Хто з вас був уважний, той, напевно, зрозумів, чому в цьому реченні узгоджене поширене означення виділяємо комою. Зверніть увагу на означуване слово. Це особовий займенник. Ви молодці, і ви зрозуміли перше правило про те, чому відокремлюємо відозначуване означення перед означуваним словом, адже воно стосується особового займенника. Наступний приклад ілюструє те, що означення перед означуваним словом, навіть не особовим займенником, теж може виділятися комою. Чому? Аналізуємо речення. Від частини «фільм не був відомий широкому колу глядачів» ми можемо поставити запитання, за якої причини? Тому що він обмежений у показі. Отже, дієприкметниковий зворот, інакше кажучи, узгоджене поширене означення, має додаткове значення причини, обставинне значення причини. І тому ми його відокремлюємо комою. Ще один приклад, який ми уважно прочитаємо і спробуємо пояснити, чому ж у цьому реченні узгоджене поширене означення виділене комою. Створена за світовими стандартами перед українським глядачем, стрічка з'явилась у 2016 році. Обов'язковим є звернути увагу на те, що між означенням та означуваним словом є інші члени речення. Як ви думаєте, це є причиною того, що означення ми відокремлюємо? Звісно, так. Це є третє правило відокремлення узгоджених поширених означень перед означуваним словом. Запишіть ці правила в зошит. Між означенням і означуваним словом є інші члени речення, і тому такі означення перед означуваним словом теж виділяємо комами. Підіб'ємо невеликий підсумок. У першій групі правил про відокремлення узгоджених поширених означень найважливішим є умова місце означення стосовно означуваного слова. І думаю, що ви вже пригадали, запам'ятали або зрозуміли це правило. А також правило про те, що означення, яке стосується особового займенника, ми теж завжди відокремлюємо. Інша група правил про відокремлення означень – про узгоджені непоширені означення. Згадаймо, що це є одиничні прикметники або дієприкметники. І в їхньому відокремленні в реченні є свої особливості. Є випадки, коли вони відокремлюються обов'язково, а інколи за бажанням автора. Спробуємо розібратися в цих правилах за допомогою прикладів. Порівняйте речення, які є в лівій колонці і в правій колонці. Уважно їх прочитайте. Я думаю, що вам не склало труднощів побачити, що в лівій колонці перед означуваним словом «артист» є ще одне означення – «геніальний», а в правій колонці перед словом «артист» означення немає.
Можемо зробити висновок? Так. Обов'язково відокремлюємо узгоджені, непоширені означення, які стоять в реченні після означуваного слова, перед яким уже є означення. Геніальний артист, самобутній і непересічний, є взірцем для багатьох поколінь. У лівій колонці є речення, в якому перед означуваним словом означення немає, тому відокремлення залежить лише від бажання автора. Пригадаймо, що відокремлення будь-яких другорядних членів на письмі пов'язане з відокремленням їх у усному мовленні інтонаційно. Можна звернутися до цих же прикладів і спробувати прочитати з правильною інтонацією ці речення. Артист самобутній і непересічний є взірцем для багатьох поколінь. При такому читанні паузи ми не зробили. І тому, логічно, коми не поставили. Інший випадок звучить так. Артист самобутній і непересічний є взірцем для багатьох поколінь. Та в такому випадку ми зробили паузи в усному мовленні, і тому за нашим бажанням, за нашим виділенням інтонаційним в усному мовленні ми поставили коми і на письмі. Отже, за бажанням автора ми відокремлюємо узгоджені, непоширені означення після означуваного слова, якщо перед ним немає означення. Як ви думаєте, чи потрібно відокремлювати узгоджені, непоширені означення, якщо вони стосуються особового займенника? Так, ви правильно подумали. Потрібно. Слідкуємо за прикладом. Самобутній і непересічний, він є взірцем для багатьох поколінь. У цьому реченні узгоджені, непоширені означення стосуються особового займенника «він», тому «кому» ставимо обов'язково. Зверніть увагу, що вже в другій групі правил про відокремлення означень звучить одне і те ж правило. Якщо означення стосуються особового займенника, то ми їх відокремлюємо обов'язково. Переходимо до наступної групи правил. Про неузгоджені означення та їх відокремлення. Йдеться про неузгоджені означення, які виражені словосполученням. Знову ж спостерігаємо за тим, що є випадки, коли обов'язково відокремлюємо неузгоджені означення або за бажанням автора. Варто такі особливості записувати, зауважувати, щоб потім ще раз переглянути і звернути увагу на найголовніші моменти. Читаємо уважно приклад. З Божим даром у серці Богдан Ступка був унікальним актором. Здається, в цьому реченні означення стоїть перед означуваним словом і його не потрібно виділяти комою. Але для неузгоджених означень є ще й своє особливе правило. Перші два правила вам знайомі. Ми завжди відокремлюємо неузгоджені означення, якщо вони стоять після означуваного слова в реченні або стосуються особового займенника. І нове правило для вас – те, що ми відокремлюємо неузгоджені означення, якщо вони стосуються власної назви. Богдан Ступка – це є власна назва, тому обов'язково потрібно поставити кому в цьому реченні. Читаємо уважно приклад інший. Безперечно, людина з такою потужною енергетикою не може безслідно зникнути в пам'яті народу. І це речення ілюструє нам приклад того, що від нашої інтонації прочитання буде залежати відокремлення неузгоджених означень в реченні, якщо вони стосуються уже не власної назви, а загальної назви. Адже слово «людина» – це є загальна назва. Його стосуються
словосполучення, означення з такою потужною енергетикою. І, напевно, ви звернули увагу на те, як було прочитане це речення – без інтонаційних пауз. Тому коми на письмі ставити не потрібно. Ми з вами повторили основні правила, які ви вже знали про відокремлення означень, які стосуються дієприкметникового звороту. Розглянули нові для вас правила про відокремлення узгоджених, неузгоджених означень, про відокремлення поширених означень, які є перед означуваним словом в реченні. І, мабуть, ви можете уже певні висновки зробити про те, що правило про означення, які стосуються особового займенника, повторюються в усіх групах правил. Є ще один цікавий момент при відокремленні означень – це вживання тире. Це також особливість саме відокремлення означень. При відокремлених означеннях у реченнях інколи ми вживаємо тире. Зверніть увагу, наприклад, сам Богдан Ступка мав у юності мрію вступити до Львівського університету. Проаналізуймо означення. Це є неузгоджене означення, виражене інфінітивом «вступити» із залежними словами. Погляньте на правило. Якщо означення інфінітив, перед яким за змістом можна вставити слово «а саме», то ми його виділяємо за допомогою тире. Сам Богдан Ступка мав у юності мрію, а саме – вступити до Львівського університету. Ми переконалися в тому, що в цьому реченні за змістом слово «а саме» якраз доречне, тому тире потрібно ставити. Інший приклад демонструє нам те, що за допомогою тире можна відокремлювати не тільки означення інфінітив, але і узгоджені, непоширені означення. Однак тут є умовою обов'язковою місце цих означень у реченні. Отож, правило, яке теж варто записати. Непоширені узгоджені означення у кінці речення відокремлюємо за допомогою тире. Я думаю, що ви запам'ятали особливість відокремлення означень. А саме, розділовий знак тире при відокремленому означенні може вживатися. Дорогі діти, ми розглянули правила відокремлення означень. Ви можете закріпити цю тему, самостійно опрацювавши відповідні параграфи вашого підручника, виконавши вправи, які зададуть вам ваші вчителі, або пройти онлайн-тестування за вказаними посиланнями на освітніх платформах. Ці платформи містять багато тестів, які допоможуть вам застосувати правило відокремлених означень на практиці. Окрім того, я пропоную вам пройти невеличкий тест. Тест, який допоможе тут же перевірити те, як ви засвоїли знання про відокремлені означення. Цей тест ви можете пройти для себе, здійснити самоперевірку, а можете надіслати правильні відповіді за вказаною адресою електронної пошти. І додатковим завданням хочу запропонувати вам віднайти назву того фільму, про який йшлося у прикладі до відокремлених, поширених, узгоджених означень, у якому Богдан Ступка зіграв головну роль. Перші три повідомлення із правильними відповідями, які ви сьогодні зможете надіслати на вказану адресу електронної пошти до 17-ї години, обов'язково ми зафіксуємо і перекажемо вашим вчителям. Тому пам'ятайте, назвіть своє ім'я, прізвище, назву навчального
закладу, щоб ми могли зв'язатися з вашими педагогами і переказати вам, які ви розумники. Сподіваюся, що ваші наставники зможуть по достоїнству оцінити ваші старання. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що сьогоднішній навчальний матеріал стане корисним вам у вашому подальшому житті. Бажаю вам здоров'я і успіхів! До нових зустрічей!